ось вже є перший. Так що не тільки розсекречена історія в ефірі суспільного мовлення, але ще й підусичники. Не буває того, щоб гриби там підлаштовувалися там отруєні під неотруєні, під їстівні. Та? Тобто це нонсенс. Це просто люди не знають, як виглядають отруєні гриби, як виглядають неїстівні гриби. Насамперед, необхідно розкрити очі і уважно дивитися. Тобто, ну, знов-таки, з підосичниками, з ними найпростіше, бо вони дуже яскраві. Категорично не можна брати гриби, які ти не знаєш. Тобто, в чому ключова проблема більшості людей, які труються грибами? Вони схопили, вони думають, що вони взяли щось, що можна їсти, а його не можна їсти. Зараз, в принципі, розпал сезону, і білі, і підперезники, трошки пізніше буде нова хвиля маслят. Знов-таки бачимо, що підосичники. Тут, в цьому лісі, ми, власне, стоїмо перед однією з осик. Оце підосичники, цей гриб другий день росте. Це вже 2+, тобто це приблизно 3 дні такий гриб росте. Оце одноденка. Місцеві називають це піддубники. Вони, в принципі, їстівні, тобто, знов-таки, їх місцевий люд з задоволенням збирають. Фух. Я не виключаю, що ці гриби можна їсти. Відповідно, якщо я не знаю, чи можна ці їсти гриби, чи не можна їсти ці гриби, то я роблю отак. Найкрасивіший і найяскравіший з того, що ми сьогодні знайшли. Ну, це от те, що проситься на картинку. Хвилин 45 годинку походили і назбирали, ну, трошечки підосичників і навіть от пару підберезників знайшли.